Я хочу окремо сказати про корупцію. Чому ми так бідно живемо? Чому одиниці живуть багато, а мільйони бідно? Тому що вони займаються корупцією. Тому що вони граблять українців. Тому що вони наживаються, експлуатуючи і залазячи в кишеню до кожної людини. Ми бачимо 3 роки імітації боротьби з корупцією. Постворювали антикорупційних органів, де понабирали десятки тисяч людей. Снайпер в НАБУ отримує зарплату 80 тисяч гривень на місяць. Снайпер на фронті 15 тисяч гривень. Прокурор-суддя отримує 200-300 тисяч гривень зарплати у місяць. Стало менше корупції? Стало більше справедливості? Посадили когось із корупціонерів? Ні. Чому? Тому що це імітація. Це обман українців, тому що ці так звані антикорупційні органи фактично перетворені на знаряддя політичної боротьби, які за командою влади дискредитують політичних опонентів чи віджимають майно, рейдерством займаються і використанням судів і правоохоронної системи для грабежа людей. Я знаю радикальний спосіб боротьби з корупцією і її вирішення. Україна в 97-му році приєдналася до акту Ради Європи, де ми відмовилися від смертної кари. Я вважаю, що на цей надзвичайний період, в якому ми живемо, Україна має повне право заради захисту свого майбутнього, заради захисту кожного українця, заради захисту нас усіх і майбутніх поколінь. Ми маємо право, як виключення, ввести смертну кару за корупцію, за державну зраду і за тероризм. Я винесу на референдум питання повернення смертної кари за корупцію. Я вважаю, на Хрещатику розстріляти 10 корупціонерів і всі інші зарікуться своїм онукам, щоб брали хабарі. Згодні чи ні?